обласній психоневрологічній лікарні зараз проходять реабілітацію 10 бійців. Сьогодні троє з них займаються в залі фізичної терапії. Серед них 37-річний Михайло Береза з Кропивницького. У медзакладі чоловік вже півтора місяця. Тут реабілітується після осколкового поранення черепа. Травму отримав, воюючи в селі Кліщіївка, що поблизу Бахмута. Ворожий дрон летів наді мною і був з міною. Я хотів дрон збити, але ж попав в міну, і вона перед мною вибухнула. З Михайлом працює ерготерапевтка Ольга Осадчук. У нього є плегія в руці, тобто він не працює кінцівкою, а з ногою трошки є перез. Хлопці працюють з нижньою кінцівкою для відновлення ходи, а ми працюємо для відновлення верхньої кінцівки. Здійснюємо різні різноманітні розтяги, пасивні вправи, непасивно, активні вправи. Динаміка є, але така поволі. В загальному вчимося його сам слуговувати, одягатися, роздягатися, чистити зуби, вмиватися, бритися. У відділенні проходить реабілітацію також Юрій Когут. Воюючи на харківському напрямку, чоловік потрапив у ДТП. Каже, отримав численні травми. Це черепно-мозгові, це очі, це ребра, вона цербер була переломана, ну і спина, грудний, шийний і поперековий відділ. Плюс дві ключиці переломані і права лопатка. Ну і забої тіла там незліченна кількість. На реабілітації Юрій третій тиждень, каже ерготерапевтка Ольга Зазулька. Зараз будемо трішки розтягувати м'язи, тому що ще є присутня спастичність лише на одиничку, але ми працюємо над її розтягненням, щоб далі можна було працювати більше на силу саму. Працюємо хвилин 40 на столі бова. Далі Юрій розтягує плечовий суглоб у тренажері. Робить це за допомогою стрічки. Окрім цього, розповідає боєць, ходить на масажі, електропроцедури та плаває у басейні. Якщо раніше я взагалі не вставав з ліжка перші півтора місяця, то зараз вже самостійно рухаюсь. Думаю, що прогрес очевидний. З початку повномасштабного вторгнення навантаження на лікарню зросло, тому пацієнти в черзі, розповідає виконувач обов'язків завідувача нейрореабілітаційного відділення Петро Скобляк. Зараз у нас з 30 ліжок, у нас є 30 пацієнтів. У лікарні з пацієнтами, які проходять реабілітацію, працюють 5 команд, каже Петро Скобляк. Як правило, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини, це є ерготерапевт, фізичний терапевт. Команди формуються індивідуально під кожного пацієнта, тому що комусь потрібна психологічна допомога, комусь логопедична потрібна, комусь потрібно 3-4 заняття з ерготерапевтом, а комусь 3-4 з фізичним терапевтом. У Тернопільській області безкоштовну реабілітацію можна пройти в стаціонарних відділеннях 8 лікувальних закладів, розповідає директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, працюють за ізраїльською системою, коли одночасно лікують і цивільних, і військових пацієнтів. Послуги з реабілітаційної медичної допомоги є безкоштовними для будь-якого громадянина України, чи це є військовослужбовець, чи є це цивільна людина. Курсів, скільки можуть вони отримати, якщо по одному напрямку до 14 днів лікуються, якщо по декількох напрямках 21 день лікуються. До кінця цього року мають відкрити відділення реабілітації ще в 4 лікарнях області, каже Ольга Ярмоленко. Відкривається відділення в Кременецькій кластерній лікарні, відкривається в Теребовлі кластерна лікарня, в Чортковій кластерна лікарня і Козова кластерна лікарня. В Україні, каже Ольга Ярмоленко, стаціонарні реабілітаційні відділення мають бути в 228 лікарнях. Окрім цього, мають відкрити 6 національних реабілітаційних центрів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.